Жодної вцілілої оселі, зруйнована лікарня і будинок культури. Та попри близькість кордону з країною-агресоркою, обстріли і руїну, люди не покидають дергачі на Харківщині, намагаються відбудувати свої обійстя. Як це відбувається, бачила Світлана Шекера. У лютому 2022-го ворог йшов на Дергачівський район Харківщини. Громада на самісінькому кордоні, тож росіяни просувалися швидко. Частина прикордонних сіл громади одразу потрапила в окупацію. А от в самі Дергачі ворог так і не зміг зайти. Військовим потужно допомагали місцеві партизани, які створили рух опору. Це були в більшості мисливці, які знали дороги, ярки, відходи, місцевість. Вони підказували військовим, де треба робити засідки на росіян, куди відходити, звідки наносити враження. Вираховували, куди може піти ворог, по яким дорогам він може в разі пересування колони, і якщо наша арта починає її нищити, куди ворог може піти. Створювалися засідки, і куди б росіяни не вилазили, їх вже везде чекали. Наші збройні сили. Дергачі стали щитом, який прикрив собою Харків. Та за те, що не змогли їх здолати, окупанти жорстоко помстилися. Після щоденних обстрілів з артилерії і мінометів у місті практично не лишилося цілих будинків. У квітні 2022-го росіяни розбили центр медико-санітарної допомоги. 8 квітня ночі, десь в 00:30, до нас прилетіли 3 бомби. Нікого, слава Богу, не було. Сработала сигналізація. Коштом фонду ліквідації збройної агресії Росії та міського бюджету лікарню відновлюють. І ось такою вона буде. Вона буде двоповерховою, вона буде оснащена усіма необхідними елементами для роботи, власне, наших лікарів. На даний рік у нас заплановано фундаменти, коробка сама з цегли і покрівля, а також будуть виконуватись роботи з прокладки інженерних мереж. Робочі квапляться, бо коли люди повернуться, їм буде потрібна інфраструктура. Всі комунальні установи, а зокрема заклади охорони здоров'я і освіти повинні бути відновлені, щоб люди чувствували себе захищеними і бачили майбутнє на своє проживання. На будинок культури в Дергачах окупанти спрямували ракету. Тут був гуманітарний штаб. Чому саме було обрано цей будинок культури? Бо він мав 3 перекриття, що рятувало життя від обстрілів з міномету. І дуже таке ось потужне бомбосховище. І саме в день прильоту ракети в цей будинок культури в підвальному приміщенні знаходилося більше сотні людей. І, на щастя, жодна людина не постраждала. У планах його теж відбудувати. Та спершу до зими треба встигнути відновити житло людям. Загалом планують закінчити ремонт 17 багатоквартирних будинків. Цю двоповерхівку ремонтують з травня. Зроблений фундамент, просмотрен, зроблена отмостка. Утеплений дім повністю вже. Вже нанесен барашек. Кровля повністю зроблена. Димоходи нові поставлені. Поміняні окна. А от від ідеї створення меморіального скверу вирішили відмовитися. Проєкт вартістю 22 мільйони гривень вирішили відтермінувати. Кошти спрямували на допомогу військовим. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.